Всім привіт! Купили ми в магазині оселедець і сьогодні будемо його закривати в автоклаві. Наш оселедець порізаний на ось такі шматочки. Зараз я сюди додаю лимон і сік. Я взяв просто лимон, видушив його. Ось пів стопочки соку я сюди даю. Далі додаю мелений перець, коріандр. Все додається за смаком. Потім це все перемішується. Коли ми це все гарно перемішали, беремо, наложуємо рибу в банки. Ось наш оселедець знаходиться в банці. Зараз в кожну півлітрову банку ми додаємо сіль пів чайної ложки солі. Добавляємо 1 столову ложку олії. І 2 столові ложки води. Потім це все закатуємо і поміщаємо в автоклав. Получилося 4 баночки. Зараз я автоклав заливаю водою, накачую тиск, чекаю 5 хвилин, дивлюся, чи тиск не падає. Потім увімкну вогонь, дожену температуру до 110 градусів, почекаю 30 хвилин. Вимкну, і коли автоклав охолоне, я дістану банки і покажу, що вийшло. Наступного дня, коли автоклав охолов, я вийняв банки з нього. Ось такий оселедець у нас получився. Зараз ми відкриємо і попробуємо. Смачно пахне. Ось так це все виглядає. Класно. Хто любить рибу, той зацінить. Костомашки нас розімліли. Смачно. Також по цьому рецепту можна готувати не тільки оселедець, можна так само приготувати і скумбрію. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.